Всеукраїнський дитячо-юнацький футзальний турнір із міні-футболу «Кубок ДЮХФШ «Синай-2017», присвячений 11-й річниці створення дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай». Змагання проводитимуться серед дітей-юнаків 2004-2005 років, 2006-2007 та 2009-2010 років народження. Більше 20 команд із різних областей країни боротимуться за перемогу в іграх турніру. Три команди з Донецької області, міста Дніпропетровськ, Вінниця, представлена Львів, Івано-Франківськ, 22 колективи. А тут, в Мукачево, у нас вже дуже багато друзів. Наша задача в основному, щоб дітки пообщалися, знайшли собі друзів. Учасникам команди із Красногорівки дуже сподобалося у Мукачеві. Дітки тут не вперше. Сподіваються, звісно ж, тільки на перемогу. Мы хотим выиграть, посмотреть, как другие играют, поучиться тем сильным командам. А от про першість мріють не тільки гості турніру, а й господарі майданчику. Що ми виграємо? Голова правління ДЮХФШ Синай отець Олександр каже, дуже тішить, що з кожним роком взяти участь у турнірі стає все більше охочих. Цьогоріч навіть не усіх вдалося прийняти. Цього року це найбільша кількість учасників. Навіть бажаючих було стільки, що не змогли просто, не були готові до такої кількості бажаючих. На даний момент тільки 230 самих учасників турніру. До організації турніру долучилося і керівництво футзальної ліги Закарпаття, і представники благодійного фонду «Свої» і Києва. Зокрема, ми підтримуємо школи футбольні, які знаходяться в Луганській, Донецькій областях. Минулого року у нас була одна команда, ми привезли. Цього року ми вже привезли три команди до вас на турнір. Організатор турніру розповів, за якою системою гратимуть команди. Спочатку грають в групах ігри, потім краще будуть грати за перші четверті місця, а ті, хто зайняв місця нижче в групах, будуть грати там за п'яте-восьме місце. Мета цього турніру – популяризація міні-футболу з-поміж юних спортсменів, встановлення дружніх стосунків серед спортивних шкіл та клубів. А ми у свою чергу чекатимемо на результати і уже скоро повідомимо, хто ж став переможцем у наступних випусках новин.